Каліфорнія продовжує боротися з наймасштабнішими пожежами в історії штату. Вітри доносять дим від пожеж аж до Нью-Йорка. Тільки в самому Лос-Анджелесі уряд наказав евакуювати понад 20 тисяч жителів. Практично така ж кількість рятувальників наразі намагається приборкати стихію. Їм допомагають військові. Волонтери-пожежники з Австралії та Нової Зеландії залучили до ліквідації вогню навіть в'язнів. Понад 1000 арештантів працюють на добровільній основі. Щодень їм платять по $2 і ще долар за кожну годину роботи. Загалом в Каліфорнії палає понад 240 тисяч гектарів території. І це ще не межа. Попри згуртованість рятувальників, перед стихією люди поки що безпорадні. Лише близько 5% території, охоплених вогнем, дійсно знаходяться під контролем пожежників. За оцінками фахівців, щонайменше до вересня здолати вогневий вирус США, який вже став наймасштабнішим в історії штату Каліфорнія, не вдасться. Нагадаю, американська поліція заарештувала підозрюваного в підпалі лісів. Це 51-річний Форест Кларк. За версією слідчих, чоловік намагався помститися своїм сусідам, з яким ворогує вже не один рік. У результаті вогонь винищив усі 12 сусідніх будинків, окрім житла самого Фореста.